Практично всі види спеціальностей, всі бажаючі, дуже велика кількість добровольців, які стараються попасти в бойові підрозділи Збройних сил, підрозділи територіальної оборони. Вони реально переповнені. Людей з воєнкоматів відправляють, просять зачекати. Немає можливості комплектувати більше. Ми взяли на себе функцію хоча б якоїсь елементарної довійськової підготовки для людей. Відповідно, ми навчаємо там стрілецькі справи, якісь там елементам медичної. Просто тримаєш I hope I never to use this skill, but this situation now in Ukraine we had enough military soldier, but no one knows what will be tomorrow, and I want to be ready. Go to the war. You know. Another friend going in central Ukraine and helps house of zoo, you know, and they died yesterday because Russian soldier bombed this car. Треба знати, це треба знати. I'm also angry at the world because, yes, they do provide weapons, but not enough. The Ukrainian government has been begging, pleading for a no-fly zone. It is so important. If you've seen the carnage on television, on the internet, that you can see that some regions of Ukraine look like burnt-out Syrian regions and cities.